Слов'янський міський голова Вадим Лях провів прес-конференцію, присвячену підсумкам передвиборних перегонів. Він розповів, що ця кампанія була для нього першою та мала певні особливості. Особливість в тому, що дуже коротка для мене кампанія. Фактично вона почалась, мабуть, з вивіски борда 6-го числа і вже, в принципі, 19-го сьогодні закінчується. Тобто, фактично, 13 днів, 2 тижні. За это время нужно было провести массу встреч. Меня удивило поведение наших активистов в этой кампании, если честно. Вот. Их уже не раздражает ни сочетание шариков бело-сине-красные, да, там, ни какие-то другие вещи. Они очень лояльны стали к определенным кандидатам, которые, на которых вчера просто у них глаза выпучивало. Цього разу політичні опоненти не цурались використовувати брудні технології, розповсюджуючи одне про одного брехливі чутки. Вадим Лях каже, що відноситься до цього спокійно, адже за 3,5 роки перебування на посаді мера звик до всього. Находясь в этом кресле, ощущаю, что против меня и раньше, не только в эти последние 2 недели, велась грязная кампания. Она и продолжается. Поэтому тут для меня новостей никаких не было, новостей никаких не было. Лично я уже привык, закалился, а всегда переживаю больше за родных, близких, дочку, потому что она тоже посещает и сайт, и интернет, и, скажем так, и родители у меня сегодня в сетях. Поэтому, конечно же, больше волнуюсь от того, как это повлияет больше на своих близких людей, чем на себя. Що стосується передвиборних матеріалів, то про їх прибирання мають потурбуватися самі кандидати. Вся агітація має зникнути до ранку суботи 20 липня. Я не знаю, як вийде, звісно, зі всіма стовбами, тому що завтра ми ще дали указання з 5 утра комунальщики будуть почищати. Хоча до 00 повинно бути. Ну, все-таки ми розуміємо, що надіятися на всіх кандидатів в такому обилі, в якому вони закинули ресурси, які в листовки і стовби, мабуть, вряд ли... Волонтеры и агитаторы смогут справиться с тем объемом печатной продукции, которая сегодня на каждом дереве, на каждом столбе. Поэтому коммунальщики помогут, но работу за кандидатов делать не будут. Отже, всім нам залишається прийти у неділю до виборчих дільниць та поставити галочку у бюлетенях.